Основні напрямки роботи Фонду державного майна та регіонального відділення – це приватизація та оренда об'єктів державної власності, управління державним майном та корпоративними правами. Головною метою Фонду державного майна є залучення якомога більше коштів до державного бюджету. Кожен непрацюючий актив він повинен знайти свого нового власника, який перезапустить його, створить робочі місця та створить додану вартість. Ефективно приватизований об'єкт, він стає гарантовано точкою зросту для бізнесу і для регіону в цілому. Адже продаж державних об'єктів від приватизації – це не лише залучені кошти від приватизації, це насамперед створення робочих місць та сплата податків. І кожна залучена гривня від приватизації дає державі 4 гривні. Наші результати за 2023 рік Фондом державного майна України в цілому було залучено 2,6 мільярда гривень. Ціна за об'єкти на електронних аукціонах вона зростала майже втричі. Станом на 31 грудня було продано 371 об'єкт, а загальна кількість успішних аукціонів – це 431 аукціон, по яким ще йде підписання договорів, виконання умов та проведення оплати. Загальний економічний ефект від приватизації для країни – це більше, ніж показник доходу. До нього входить сума сплаченого податку на додану вартість – це майже 538 мільйонів гривень. Також нові власники, які приватизували державні об'єкти, вони взяли на себе зобов'язання погасити борги, які складають 602 мільйони гривень. Частіше це борги перед бюджетом та зарплатні сплати працівникам. Також загальний ефект від приватизації 2023 року вже досягає 3,8 мільярда гривень. Цьогоріч до приватизаційних аукціонів долучилися 1500 учасників. Вони подали майже 2100 пропозицій. І переможцями приватизаційних аукціонів загалом стали 302 унікальних учасників торгів. За 2023 рік наша команда регіонального відділення по Полтавській та Сумській областях залучила кошти до державного бюджету від приватизації 158,5 мільйонів гривень. Це кошти від приватизації та оренди, загальна сума. Саме за цей рік стало залучені кошти від приватизації по Полтавській області. Це рекордна сума за цей рік. Залучили 146 мільйонів гривень. 24 об'єкти знайшли своїх нових власників. Основні були продані такі об'єкти, це 4 єдиних майнових комплексу. Це Жовтневий спиртовий завод і єдиний майновий комплекс державних підприємств Кременчуцька міжрайонна Кукуно-Сушарка Міжрайшовк. Єдиний майновий комплекс державне підприємство Полтавський експертно-технічний центр Держпраці та єдиний майновий комплекс – це державне підприємство Полтавський комбінат хлібопродуктів.